Це звичайна, та, яка для дому, вдома заряджаю її. Це фастова. Дмитро, власник Nissan Leaf, показує отвори для заряджання своєї машини. На автівці, крім зелених номерів, позначка «Нульовий викид». Це марка сучасного японського електрокара. Перший сучасний електромобіль масового виробництва. І найбільш популярна модель в Україні. Власник придбав електрокар за значного здорожчання палива. Якраз період був, коли проблеми були і з дизелем, і з бензином, і з газом. Ну, нічого не було. І якось так зівпало, що знайомі продавали. Ну і буквально там за день я поїхав, подивився машину, і на наступний день поїхали вже в Мреву переоформлювати машину. Дмитро керує електричкою, як її називають, в народі майже 8 місяців. І вже проїхав на ній майже 10 тисяч кілометрів. До цього мав машину зі звичайним двигуном внутрішнього згорання. На нову витратив майже 10 тисяч доларів. До цього Citroen, це третій, тобто ну, зі звичайним двигуном, там стояв бензин, газ. Різниця прям дуже сильна, дуже істотна, тому що динаміка, взагалі динаміка електромобілів, це цікаво. В них... Ну, нема ж цього зазору, як ти натискаєш на педаль акселератора. А тут ти просто натискаєш на педаль, і вона їде одразу, просто моментально. Це було навіть трохи незвично в перший час. Дмитро заряджає акумулятор машини виключно вдома, бо так дешевше. В місті, за словами власника, знайти зарядку – то ще квест. А ще це забирає чимало часу. Я от зараз зрозумію, що жити в квартирі і мати електромобіль – це поки що речі абсолютно не можуть бути сумісні, тому ну, дуже важко. Так я приїхав, зарядив, ну там просто кинув вдома як телефон машину на зарядку, от коли ввечері просто кинув, вона там за ніч не зарядилась, де і все. А от у нас немає в місті, та й взагалі в Україні поки проблема з якоюсь мережею електрозаправок. Вони наче і є, ну там на різних АЗК стоять, але вони, ну, звичайні, тобто там дуже мало в нас фастових. Керуючи СТО Олександр, теж власник зеленого автомобіля. На борту електричної Тесли батареї потужністю 50 кВт. З собою завжди возить блок для заряджання від звичайної розетки. Це від побутової мережі заряджається в домашніх умовах. 220 мкач. Перехідник і сам блок. Тесла є Тесла. Це флагман електрокарів. Вони почали з 2003 року і постійно оновлюють. Ну, це, в принципі, Android на колесах. В першу чергу, це економічна складова. Тому як енергоносії, зараз дуже велика ціна і ще й прогнозують ще підвищення цін. В Україні вживане електричне авто можна придбати за ціною від 9 тисяч доларів. Ціни коливаються в залежності від марки, потужності батареї, пробігу та року випуску. Машини нового зразка, і якби не було таких значних якихось проблем, зв'язаних з ремонтом. Ремонт на порядок дорожче, навіть в рази. Але ж от експлуатаційні от фактори, вони беруть верх. Режим економії по заправочним 45-50 тисяч в рік. Олександр проживає в приватному секторі, тому є можливість заряджати авто навіть по зниженому тарифу. Має два лічильника. Процес відбувається за декілька годин. Маючи двохтарифний лічильник, на ніч дуже зручно. Поставив, залишив, ранком від'єднав. По ціньовій політиці 84 копійки за кіловат. Машина 50 кВт батарея. От порахуйте по 84, це там 40-44 гривні. Маємо 350 кілометрів. Аби дізнатись розташування заряджальних станцій у місті, потрібно зайти на сайт мапу електрозаправок. Послуга заряджання у містах працює не так давно, але досі давить на гаманець, каже водій. По місту брендові заправки ВОК, ОКО, практично всі мають порти для заправки електромобілів. Єдине, що там ціна вже друга, там від 8 до 14 гривень за кіловат.
Нагадаємо, з 1 липня 2021 року покупці електрокарів звільнені від оплати збору у пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні. З жовтня 2020 року номери таких авто позначають зеленим кольором. Водії таких авто можуть користуватися перевагами дорожніх знаків для електромобілів, крім електромобілів, станції зарядки електромобілів. Олексій Меркулов, Юрій Карапалов, телевізійні новини CBN.